На 18-й міжобласний футбольний турнір на Кубок пам'яті воїнів афганців та Вишенщини завітали не лише прибічники здорового способу життя, спортсмени, відпочиваючі селища. На районний стадіон «Колос» прийшли всі, хто бажав вкотре вшанувати пам'ять загиблих воїнів-інтернаціоналістів. Гостей і учасників спортивного турніру вітав духовий оркестр. Цьогоріч учасниками змагань стали футбольні клуби «Авангард» села Гейсиха, «Хілд» Любомир селища Ставище, «Узин» «Інтерагросервіс» міста Біла Церква, «Агролідер» села Іванівка Білоцерківського району, «Нива» селища Маньківка, «Жашків» Черкаської області та футбольний клуб «Санос» Гострої Могили. Розпочали урочистості вшануванням державного гімну, під звуки якого капітани команд підняли український прапор. Також хвилиною мовчання вшанували пам'ять всіх загиблих українських воїнів. Вшануємо пам'ять загиблих воїнів, які загинули в Афганістані, а також загиблих у Великій Вітчизняній війні. Вшануємо пам'ять Небесної Сотні, які загинули на Майдані в місті Києві, загиблих військовослужбовців та мирних жителів на сході України. Вічна і світла пам'ять загиблим. Запашні короваї, випечені з пшениці, вирощеної на Ставищенській землі, учениці навчально-виховного комплексу номер 1 вручили представникам кожної футбольної команди. З вітальними словами до присутніх на заході звернулись голова районної державної адміністрації Віталій Волошкевич і голова районної спілки ветеранів Афганістану Віктор Малаш. Звичайно, війна в Афганістані дала своє відлуння до сьогодення, тому що загинули наші земляки, ми їх повинні пам'ятати, увіковічувати. І сьогодні ви всі разом маєте пройти цей шлях і провести відповідний кубок пам'яті. Я вам зичу гарно провести сьогодні змагання, щоб не було травм, хай переможе найсильніший, а саме головне, щоб перемогла дружба, поєднання і гарної гармонії. Я вам зичу всього-всього найкращого. Слава Україні! Через афганську війну пройшов понад 150 тисяч наших земляків, українців. Майже 3,5 тисяч віддали своє життя при виконанні інтернаціонального обов'язку. На великий жаль, і в нас Ставищенський район завітав чорний тюльпан. Як четверо наших земляків – Петро Петренко, Віталій Федоренко, Віктор Жук, Сергій Денисовець – віддали своє життя з честю, виконавши свій військовий обов'язок в Республіці Афганістан. На великий жаль, і зараз на сході України йдуть бойові дії. І гинуть наші хлопці. І знову на Ставищенську землю завітав чорний тюльпан, привівши груз 200. Сьогоднішній кубок ми, перш за все, присвячуємо пам'яті воїнів-афганців, які віддали своє життя в Афганістані. Тим хлопцям, які пішли з життя після повернення з Афганістану. Також цей турнір, кубок ми присвячуємо в честь наших рідних, наших бойових хлопців, які сьогодні ще в серці живуть понад уже скільки десятиліття. Адже вони втратили найрідніше своїх синів, батьків, чоловіків на афганській війні. Звісно, ці турнір присвячуються хлопцям, які нині живі, здравствуйте, які серед нас. Сьогодні хочу побажати вам, щоб в цьому турнірі перемогла перш за все дружба, перемогла пам'ять. Адже ми турнір проводимо раді пам'яті цих хлопців. А вам спортивної, чесної спортивної боротьби, хай переможе сильніше. Запросили на відкриття міжобласних змагань і матір загиблого ставищанина, воїна-інтернаціоналіста Петра Петренка, Ларісу Трохимівну Петренко. Для нашої сім'ї це величезна честь, що проводиться такий турнір на честь воїнів-афганців, який був започаткований як турнір на честь Петренка. 47 років було 2 липня моєму сину Петі, а 27 років як його немає. І сьогодні продовжується такі самі трагічні події. Але я вірю в те, що українська нація, велика нація, це нація потомки запорізьких козаків. І я думаю, що ви сьогодні на цьому турнірі докажете про те, що ви потомки цих запорізьких козаків. Україна – велика держава, велика нація. Слава Україні!
Особливі слова подяки за доглянуте футбольне поле і спонсорську допомогу та гучні оплески линули цього дня на адресу президента громадської організації «Футбольний клуб «Хілт Любомир» Леоніда Джужика. За участь у футбольному турнірі грамоти районної спілки ветеранів Афганістану вручили кожній команді. Також відзнаки отримали працівники управління Пенсійного фонду України в Ставищенському районі за призові місця у «Спартакіаді». Зокрема, варто зазначити, що ставищани привезли додому лише перші і другі місця. Продовжили урочисту частину відкриття турніру біля пам'ятника воїнам-афганцям. Пам'ять. Вона повертає нас у минуле. Відтворює образи близьких нам людей, особливо тих, хто пішов у безсмертя і вічність заради нашого життя і миру. Навіки у пам'яті вдячних ставищенців залишаються імена тих, хто, не задумуючись, віддав своє життя за свободу народу. Не забувають люди і тих юнаків, які у свої 20 років навіки стали солдатами і полягли, виконуючи інтернаціональний обов'язок на багатостраждальній землі Афганістану. Про те, що пам'ять про полеглих вічна, наголосили і голова районної ради Віктор Паланський, і селищний голова Олександр Тертичний. Ми сьогодні прийшли на це священне місце, щоб вклонитися і віддати данину пам'яті тим, хто виконував свій інтернаціональний обов'язок в Республіці Афганістан. Це офіцери і рядові, але разом їх об'єднує ємне слово солдати тієї афганської війни. Я вам бажаю, щоб баталії пройшли сьогоднішні на футбольному турнірі безкомпромісно, щоб виявилися сильніші, але всі разом ви були переможцями в пам'ять про загиблих у Республіці Афганістан у тій далекій війні. Непростий шлях прийшлось пройти нашому українському народу. Але ви сьогодні, молоді, повинні пам'ятати про те, що потрібно робити, що потрібно не робити нашим політикам, щоб такі події не відбувалися на території нашої країни. Ви сьогодні є нагадуванням, і наше зібрання є нагадуванням всім тим, хто розв'язує ці війни на території України. Сьогодні у вас мирний турнір. Хочу побажати вам, в першу чергу, успіху. Хай переможе найсильніший. Ну, до перемоги. Завершили мітинг хвилиною мовчання та покладанням квітів до підніжжя пам'ятника. Справжні спортивні баталії розгорнулись на футбольних полях Ставища та Гейсихи. Гравцям не завадила навіть літня спека. Під час урочистого відкриття турніру та в перервах між футбольними матчами лунали афганські пісні у виконанні білоцерківського гурту та «Шакор». Скільки житті простих пацанов, скільки судів поломаних, от війни непонятної для нас і для многих людей. За свободу поднявшись свою, патріотами скованих. За свою Україну, за землю, за всіх матерей. Сколько раз шли ми в бой без броні, умирая не падали, оставляя героїв своїх на своїй же землі. С автоматом одним на двоих ми сражались под градами. И домой возвращались живыми, оттуда не все. Продержаться в день, продержаться в ночь, под огнем, что ведется в прицел. На сожженной земле, в иловайском котле, где никто не поможет тебе. Продержаться в день, продержаться в ночь, и живыми вернуться домой. Только раны остались, а больше в душе ничего. Только раны остались, а больше в душе ничего. Всі присутні на змаганнях мали змогу не лише насолодитись справжньою чоловічою музикою і спортивним видовищем, а й скуштувати смачної солдатської каші, приготовленої на польовій кухні, безпосередньо біля футбольного поля.
Після тривалої шестигодинної гри призові місця розподілили так. Друге місце посіла гесіська команда «Футбольний клуб «Авангард». Першість вибороли господарі районного футбольного поля – футбольний клуб «Хілт Любомир». Всі призери нагороджені дипломами Федерації футболу Київської області, кубками і медалями. Перехідний кубок турніру пам'яті воїнів афганців Ставищенщини вручили Леоніду Джужику. В такому роді змагання беру кубку перший раз. Чи задоволені результатом гри? Так, звичайно, задоволені. Ну, хотілося б, звичайно, перше місце, ну не вийшло трохи. На наступний раз будемо старатися краще. У віковічній пам'яті завжди приємно, багато команд зібралось, надзвичайно важко було, але перемогли. Дуже приємно насамперед за пам'ять. Кращим бомбардиром турніру визнано Дмитра Потієвського, кращий воротар – Ярослав Прокопчук, кращий гравець змагань – Богдан Козій. Особливу подяку Ставищенська районна спілка ветеранів Афганістану висловлює народному депутату України Віталію Гудзенку, директору ТОВ «Інтерагросервіс» Василю Міщенку, директору ТОВ «Інтерагроінвест» Михайлу Коломійцю, директору ПСП «Гесіське» Людмилі Білецькій, директору ПРАТ «Агрофорт» Людмилі Онуці, директору ПП «Розкішна» Василю Пацелі, директору ТОВ «АПК «Насташка» Віктору Марченку, директору ТОВ «Агромашсервіс» Ігорю Шинкаренку, приватним підприємцям – Валерію Братчику, Віктору Бабенку, Андрію Самофалу, селищному голові селища Ставище Олександру Тертичному, директору СВГ «Джерело» Олександру Пацелі, начальнику Ставищенського житлово-комунального підприємства Володимиру Слищенку, голові селищної організації ветеранів Івану Даценку, Київській обласній федерації футболу, Київській обласній організації УСВА, начальнику Ставищенського районного сектору Сергію Хівренку, Ставищенському районному спортивному товариству «Колос», відділу молоді і спорту Ставищенської районної державної адміністрації, заступнику директора навчально-виховного комплексу номер 1 Надії П'ятнічук, творчому гурту «Ташакор» міста Біла Церква, за смачно приготовлену кашу Петру Пацелі, інформаційним спонсорам телерадіокомпанії «Грант» і газеті «Сільські обрії».